я домігся через свої клопотання, щоб прийшла вже радіорозвідка телефонів. За той період часу, під час якого було побиття. Але справу ніхто не це. Я розумію, якщо він народний депутат, він хай буде народний депутат, але якщо його люди, які йому підлеглі, вчинили якісь ці дії фізичного насилля, вони повинні по цьому відповідати.